націю на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Бо не матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям вже дло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімають, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та його цукру станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Euromaidan.